Ісус Христос в Євангелії від Марка записано такі його слова. 7 розділ, 19 і по 22. Давайте з 20 навіть. Далі я сказав, ісходящий із чоловіка скверняє чоловіка, ібо вовнутрі, ібо ізнутрі, із серця чоловічого ісходять злі помисли. І далі перечисляє всі ті гріхи, які є в серці людини, прелюбодіяння, любодіяння, убійства, кражі, лихоїмство, злоба, коварство, непотребство, завісливе око, богохульство, гордость, безумство. І 23-й вірш, все це зло ізходить і оскверняє чоловіка. Ісус Христос говорить, що всі ті гріхи, які Він назвав, вони виходять з середини чоловіка і вони оскверняють людину. І деякі з цих гріхів для нас більш-менш зрозумілі, деякі абсолютно зрозумілі, а деякі не зрозумілі. Ну, одне з цих слів, яке я прочитав, це лихоїмство. Тому що навіть з братами ми спілкувалися, і деякі брати сказали, що це за слово лихоїмство, як його розуміти або як його трактувати. Знаєте, що читаючи Біблію, я знайшов, що це таке слово, яке не зовсім часто воно присутнє в житті людини, але деколи наступає момент, коли чоловіку потрібно робити вибір. І дивіться, що апостол Павло, який пішов ще далі, і він в 5 розділі до 1 Коринфян, в 11 вірші, навіть з 10, він говорить, впрочем, да навіть 9 вірш. «Я писав вам послання не сообщаться с блудниками. Впрочем, не вообще с блудниками мира сего или лихоимцами». И дальше перечисляя. «Но я писал вам не сообщаться с тем, кто называясь братом, знову ж тістами, знову вспоминается лихоимцем». И далі він говорить, с такими даже и не есть месть. Ми бачимо, що апостол Павло називає також цей гріх лихоимство. Ми можемо назвати його гріхом, тому що наряду з тими всіма остальними гріхами. І апостол Павло каже, що навіть люди, або ми, як віруючі люди, навіть не тільки не сообщаться з тими людьми, хто називається братом, продовжує перебувати в цьому, а навіть і не їсти разом з такими людьми. В 6 розділі цього ж післання 1 до Коринфян апостол Павло ще пішов далі. 11 вірш. 10 вірш. «Ні вори, ні лихоїмці, ні п'яниці, ні злорочиві, ні хищники царство Божие не наслідують». Ну, сообщатися чи не сообщатися, це ще людина може перенести. Ну, якщо хтось зі мною не хоче їсти, ну, добре, я можу з другим з кимось поїсти, або навіть і сам поїсти, теж нічого страшного. Апостол Павло додає, що такі люди не наслідують Царство Боже. Це вже набагато серйозніше, і це попередження для людей дуже серйозне. Що якщо ми будемо, називаючись братом, залишатись в цьому, то ми не війдемо в Царство Боже. Я не відкрию секрету і навіть більше скажу, що наша ціль – це Царство Боже. Да? Ми не приходимо для того, щоб щось отримати від церкви, якийсь подарунок, або навіть поспілкуватись добре, або навіть послухати щось, навіть провести добрий час, хоча це є частиною церкви, це входить в частину церкви, але наша ціль – це Царство Боже. І Біблія говорить, що яка тобі польза, що ти проповідує другим, сам останешся за дверями. Тобто всі твої проповіді, все те, що ти служив або говорив, воно може просто бути абсолютно ніякої користі, тому що головна ціль ходження в Царство Боже, вона не буде достигнута. І апостол Павло каже, що люди, які залишаються в цьому гріху, або в них присутній цей гріх, вони Царство Боже не наслідують. І дивлячись деякі місця, які паралельно можна знайти з тим, що ми читали, що це таке лихоїмці, або що це за люди, які можуть бути в цьому гріху, дуже просте і коротке пояснення. Лихо – це біда, а імство – це щось мати з цього. І пояснення дуже коротке. Якщо
люди використовують біду якоїсь людини або тяжке положення якоїсь людини ради своєї якої вигоди, це люди називаються лихаїмці, які на біді другого роблять собі добру вигоду або щось з цього мають. Ну, наприклад, одне місце, ви пам'ятаєте притчі, де друг прийшов до одного свого товариша, в нього нема їсти, і він пішов стукати в двері до свого товариша. Ну, той каже, відійди, нема в мене там того-то. Ну, але він міг би сказати по-другому, добре, в мене є, але так як ніч ти не достанеш, я тобі дам одну буханку, ти завтра мені принеси дві. Можна було сказати? Може. Я думаю, що цей чоловік пішов би на це. Але це була та міра і той вчинок, який називається лихаїмство, яким апостол Павло називає, що такі люди, вони не війдуть в Царство Боже. Ніхто не застрахований з нас від біди, ніхто не застрахований від того, що може трапити сьогодні або завтра, ніхто не застрахований від того, що, яка біда може нас постигнути, в якому місці. І не дай Боже нам на біді других людей робити щось вигідно для себе. Один приклад, який був у нас декілька років назад в Криму, де ми працювали з таборами, у нас звістка, яка була звідти, тому що ми постійно якби спілкувалися з тими місцевими людьми, які займаються таборами, і одна із звісток була для нас дуже приємна, що той берег або заповідник, де ми орендували або займали для табору, підійшов під як володіння або в оренду до, як один брат казав, до наших двоюрідних братів і братів-баптистів. І ми настільки були раді з цими братами, ми точно вже буде все у нас добре, ми настільки договоримося з ними, ми настільки будемо мати з ними добрі відносини. Приїхали, розположилися, пройшло десь декілька неділь табору, а ви розумієте, що табір, який палаточний, це не так просто, його просто прийшов і на другий день табір. Це неділя дуже такого тяжкого труда, тому що все треба поставити, все треба підвести, душ, туалети, палатки, служіння, кухня. Це все дуже, неділя дуже тяжкого труда. І коли ми все це зробили, ці брати приходили до нас, спілкувалися, вони так з нами мали добре общіння, ну і ми почали піднімати питання, скільки ж вам заплатить або коли заплатить. Ну добре, пізніше, добре, пізніше, добре, пізніше. Ну настав той момент пізніше, коли треба було вже розмовляти. Коли ми з ними прийшли розмовляти, вони нам сказали в ціну десь в 3 чи 4 рази більшу, чи ми платили людям невіруючим. І вони у нас стало питання, ми кажемо, що в нас таких фінансів немає, ми не можемо таки платити. Ми не можемо заплатити вам за оренду такі великі фінанси, які ви сказали. І вони користувалися нашою ситуацією, що в нас все готово, їдуть діти, куплені білети, все заплановано, куди нам відступати. І вони пробували скористатися з цієї ситуації, що нам, ми сказали, чому ви не сказали з самого початку нам, чому ви не говорили те, що ви такі фінанси треба платити з самого початку. І ми стали заложниками цієї ситуації. Ну, слава Богу, ми сказали, що якщо ви не згодитесь на ту суму, яку ми розраховуємо, ми просто ще раз неділю попрацюємо, а ви зберемо табір і поїдемо назад, тому що ми не маємо змоги. Ну, Бог дозволив, що вони змирилися з тим, що ми їм заплатили. І це те, що ми і говоримо, що це люди, ну, які називаються братами, ми відверто їх говорили про це, що вони на наших проблемах, фінансових проблемах, а те, що ми не можемо платити великі гроші, вони хотіли зробити щось, заробити для себе. І ще деякі місця старого заповіту, де саме буття записано одне цікаве місце, і дуже частіше всього ми робимо наголос на те, і говоримо дуже часто, ми чуємо про те, що Ісав, він продав своє первородство. І ми говоримо про те, що це погано, ми говоримо, що це чоловік, який втратив дуже багато, або втратив все, тому що первородство займало дуже велику частину життя євреїв,
великі привілеї, великі якби преимущества. Але дивіться, що Біблія говорить, Буття, 25 розділ, 30 стих, яким чином Ісав віддав, або що спонукало його віддати це первородство. 30-33 вірш. «І сказав Ісав Іакову, дай мені поїсть красного, красного этого, ібо я устал. От сього дано йому прозвання Едом. Но Яков сказав, продай мені тепер же своє первородство. Ісав сказав, вот я умираю, що мені в этом первородстве. Яков сказав, поклянись. Мені тепер же, он поклявся йому і продав первородство своє Іакову. Не оправдуючи Ісава, не говорячи про те, що Ісав був хороший, Яков поганий, не говорячи про те, що Ісава не було виходу, а він це зробив. Але тут говориться про те, що Ісав сказав, що що мені з того первородства, коли я помираю? Я думаю, що якби зовсім недавно, пам'ятаєте, нам говорили, що після осади одного міста, там осліна голова стоїла стільки багато, що ніхто уявити не може. І я навіть можу намалювати картину, коли ми маємо дуже багато грошей, ну, пів будинку, може, більше цих зелених, красних, які хочеш. І в нас немає що їсти. І ми помираємо. Приходить людина і каже, 10 тисяч доларів, і я тобі даю буханку хліба. Заплатили ми чи ні? Так, тому що що на цих бумажах? Ми помираємо. Я розумію, що Іаков, він скористався з ситуації, тому що в другій ситуації, я не думаю, що Ісав би віддав йому первородство. Знову ж, не зменшуючи вини Ісава, не зменшуючи того, що він поступив погано, але я розумію, що Іаков, він скористався з ситуації. Пам'ятаєте, що означає ім'я Іаков? Обманщик. Це людина, яка збрехала або обманула, яка скористалася ситуацією, яка фактично обманула свого брата і зробила те, що він втратив це первородство. Він би міг би сказати, ну, якщо по-людськи брат, ти мій брат, ми від одної матері, від одного батька, добре, дякуємо, що ти мій брат, на тобі поїж, щоб ти не помер. Не зовсім добре, коли ми маємо брата, і брат каже, дай мені щось, тому що я помираю їсти, хоча ми кажемо, добре, я тобі дам їсти, але щось взамін мені дай, що в тебе є таке, що цінне для мене. Не зовсім коректно і не зовсім добре. Ще одне місце, де Ісус Христос, де Бог, даючи Мойсею настанови в Ісход 20 розділ 17-10 віршу, 20 розділ Ісход, вихід, 17 розділ вихід, 17 вірш. Десята заповідь говорить, що не желай дома ближнього твоєго, не желай жени ближнього твоєго, ні раба твоєго, ні рабині його, ні волі, ні вола його, ні осла його, нічого, що у ближнього твоєго. Ми можемо бачити щось у наших братів або у наших сестер, те, що нам дуже подобається. І нам хотілося б мати те. А ще більше, щоб щось було в нас те, що ми хочемо. Бог попереджує. Не бажай того, що є у твого ближнього. Не бажай того, щоб ти міг забрати собі. Як це трапляється? Дуже просто. Ситуація міняється. Випадки бувають такі, що люди не мають іншого виходу. Ще деякі моменти, коли людина готова з чим розстатися для того, щоб щось компенсувати. І коли це трапляється, то люди, буває, закриваючи очі на заповідь Божу, вони користуються цим. Слідуюче місце, там в Ніємії, де, ви пам'ятаєте, останнім часом ми нагадуємо про це, що Ніємія, який прийшов відбудовувати стіну Єрусаліма, він стикнувся з такою картиною, що люди почали йти до нього і почали роптати.
Це були люди, які, ну, сьогоднішнім таким сучасним словом називають емігранти, які вийшли з полону Вавилонського, як 70 років були в полоні, почали повертатися і населяти землю кругом Єрусалима. І що трапилося далі? Деякі люди, ми знаємо, є багатші, є бідніші, деякі люди, які мають якісь більші можливості, другі – ні. І що почали робити брати з братами? Я розумію, що коли євреї повиходили, що в першу чергу вони повинні були зробити? На мою думку, почати допомагати один одному. У когось, можливо, багато дітей, у кого, можливо, нема стільки багатства, як хтось заробив в Вавилоні. Хтось, можливо, втратив свого цього чоловіка або кормільця, який не міг щось їм принести. Хтось, можливо, розбійники забрав, Біблія нагадує, що бувають і такі випадки. А що ці люди почали робити? Дивіться, що вони говорять або почали ісповідувати перед Ніємією. П'ятий розділ Ніємія. «І зділався великий ропот в народі і у жон його на братів своїх іудеїв». Дивіться, вони почали говорити, роптати і почали скаржитись жінки на братів своїх іудеїв. Розумієте, це не посторонні люди, це брати. Брати іудеї, які разом були в плену, а тепер прийшли разом біля Єрусалима жити. «Були такі, які говорили, нас, синовей наших і дочерей наших, много, і ми желали би доставати хліба і кормитися, і жити». Те, що ми говорили, що багато в нас синовей, багато дочок, і ми просто хотіли би жити і хотіли би мати хліб. «Були і такі, які говорили, поля свої і виноградники свої, і доми свої ми закладуємо, щоб достати хліба від голода». І картина вимальовується дуже проста. Люди, які мали гроші, до них приходять їхні брати і кажуть, дайте нам хліба. Добре, дамо, але я бачу, там тебе дуже красивий виноградник стоїть. На хліб, а я тебе заберу виноградник. Ну що людині, дітей треба кормити? Добре. Слідуючий день приходить, дайте хліба. Я бачив, що у вас там поле дуже красиве. Давайте поміняємося. Ну, людині виходу нема, міняється. І навіть пішли ще далі. Дивіться, що говориться в слідуючих віршах. «Були і такі, які говорили, ми займаємо серебро на подать царя під залог полей наших і виноградників наших. У нас такі же тіла, які є тіла у братів ваших, і синов'я ваші такі же, як і синов'я, як їх синов'я. А от ми повинні віддавати синов'ї наших і дочерей наших в раби, а некоторі із дочерей наших уже знаходяться в порабощенні. Нас нет ніяких средств для викупа в руках ваших, і поля наші, і виноградники наші у других. Когда я услышав ропот їх і такі слова, я очі розсердився, і сьомий вірш серце моє возмутилось». Я розумію, що Ніємія, він розсердився і возмутився від чого? Що дійшло до того, що брати почали купляти дітей своїх братів. Ми бачимо який жах. На перший погляд, як може таке бути? Як може бути? Але факт є факт. Ті кажуть, що ми даємо своїх синів раби, а деякі наші дочки вже в рабах. І це трапляється між братами. Життя дуже складна річ. Життя не дуже легко, і хтось, можливо, більше пристосувався, хтось менше, когось більше, когось менше. Хтось має більше, хтось має менше. Хтось може прожити краще, хтось ні. Але ніколи не потрібно користуватися для свого задоволення, а збагачення бідою другої людини. Недавно я почув одну історію, знову ж зв'язано з Кримом, з тою ситуацією, коли люди, з тою ситуацією, що ця територія вже не належить нам.
І одна жінка, вона свідкує, що вона, батьки у неї знаходяться в Сімферополі, вона вирішила приїхати до батьків, а так як поїзда не ходять, вона по інтернету знайшла такі предложення, пропозиції від таксистів, які кажуть, що за таку суму ми тебе завеземо там туди, в любе місто в Криму, стільки буде коштувати. Вона позвонила тому таксисту, вони домовилися про суму, все було погоджено. І вона пише, що коли вона приїхала вже туди до кордону з Кримом, цей таксист, він назвав їй декілька разів більшу суму. І вона в розпачі каже, що в мене нема лишніх грошей, я небагата людина, я розрахувала туди-назад ці кошти. І вона почала йому говорити, що як же так? Він сказав, не хочеш, не потрібно. Одна жінка на чужій території, можна сказати, кругом чужі люди, що їй можна було робити? Ясно, що вона витягнула і заплатила тому чоловіку, хоча б, щоб він довіз туди, куди вона хотіла. Це була ситуація, коли людина скористалася з того або з біди другої людини. Тому ми бачимо, що апостол Павло приходить дуже-дуже серйозно до таких питань і дуже застерігає, що люди, яких появиться в житті цей соблазн, нажитися на біді другого або щось мати для себе на горі другого, царства Божого не наслідують. Ще декілька місць в Новому заповіті, ви пам'ятаєте, в Луки 18 розділ, де вдова приходила і говорила до судді, щоб він допоміг їй. 18 розділ Луки. І я думаю, що суддя розумів, тому що вона приходила і казала, що мене обіжають, мені нема кого захистити, нема кому стати за мене. І він розумів, що ну походить раз, відмовлять другий раз, третій раз, четвертий раз, ну а на п'ятий ти все рівно щось мені заплатиш. Ну, Біблія каже, що по невідступності він їй дав. Ви знаєте, що сьогодні реальність нашої країни є майже така ж сама. Ти приходиш, щось тобі потрібно в різних органах, які мають, або в судах, або в сільській раді, або ще в яких, і робиться тобі одна перепона, друга перепона, третя, п'ята, десята. Ви знаєте, що одне рішення, яке було важливе для мене, я чекав 8 років. 8 років. І одна причина була, треба було просто заплатити гроші. Питання було принципове, я не платив 8 років, вони не брали до розгляду. На кінець, після цього, що трапилося рік назад, після цієї революції, ви знаєте, скільки рішення, коли я зайшов до цього судді, скільки зайняло часу рішення, тому що все було якби законно, правильно, 5 хвилин. Він взяв бумаги, сказав, що нічого тут немає, все перевірено, рішення прийнято, можеш йти. 5 хвилин, але чекати потрібно 8 років. І Біблія дуже застерігає від того, що люди, які мають таке бажання, або мають таку можливість заробляти на горі других, раніше чи пізніше. І ще в одному місці те, що ми читали, Біблія говорить, що раніше чи пізніше людина прийде на суд Божий. Ще Бог через одного з пророка Авакума, 2 розділ, 9 вірш, він говорить, що горе тому, хто жаждіть неправедних приобретень для дома свого, щоб устроїть гніздо своє на висоті і тим, аби запасити себе від руки нещастя. Ще раз нагадаю. Горе тому, хто жаждіть неправедних приобретень для дома свого, щоб устроїть гніздо своє на висоті. Горе тим людям, які хочуть на горі других устроїти свій будинок, або своє якесь благополуччя, або своє життя. Ще одне значення, яке має це слово, або ліхаїмці, і частенько брати запитують від того, що ж це слово ще
може значити. Друге значення – це коли Біблія називає, що коли даються гроші в рост. Тобто люди, які беруть гроші в рост. Ну, даєш 100 гривень, а потім кажеш, через деякий час віддасиш мені 110 гривень. Даю 1000 гривень, принесеш мені через місяць 1100 гривень. І виникає дуже багато питань, особливо в наш час, коли ці бізнеси або роботи, або ці всякі різні моменти, коли люди мають якісь фінансові відносини один з другим, комусь треба гроші, той позичає, той перепозичає, той дає. І виникає питання, як правильно або що Біблія говорить. Ви знаєте, що проаналізувавши ці місця, які записані в Біблії, особливо в Старому Заповіті, тому що в Новому менше, я знайшов один зв'язок або те, що зв'язано з цим моментом. Левит, 25 розділ, 35-37 вірш, говорить такі слова. Левит, 25 розділ, 35-37 вірш. Він говорить також про те, як не потрібно робити. 35. «Якщо брат твій обідніє і прийде в упадок у тебе, то підтримай його, пришлет ли он или поселение, чтобы он жил с тобой. Не бери от него роста и прибыли, и бойся Бога твоего, чтобы жил брат твой с тобой. Серебра твоего не отдавай ему в рост, и хлеба твоего не отдавай ему для получения прибыли». Мы видим, что закон Божий забороняє давати гроші або хліб в рост. Категорично забороняє. Ще одне місце в Второзаконі 23-19 вірш. 23 розділ, 19-20 вірш. «Не отдавай в рост брату твоєму ні серебра, ні хліба, нічого-либо другого, що можна віддавати в рост. Іноземцю віддавай в рост, а брату твоєму не віддавай в рост, щоб Господь твой благословив тебе у всьому, що робиться руками твоїми на землі, і якою ти йдеш, щоб овладіти нею. Якщо даєш обід Господу, похід твоєму немедленно ісполни його, ібо Господь Бог той взищить його з тебе, і на тебе буде грех». І ще одне місце, це вихід 22 розділ, 25 вірш. «Если даешь деньги взаймы бедному из народа моего, то не притесняй его и не налагай на него рост». Що ж за ситуація? Біблія, як я вже прочитав, категорично забороняє давати гроші, в рост під проценти. Але одна особливість є. Біблія категорично забороняє це робити для бідних людей. Ми повинні дуже чітко усвідомити, що між тим, коли приходить попросити бідна людина на хліб, на прожиття яке, позичити гроші на те, що їй не достає, на дітей, заплатити за електрику або газ, немає на білет кудись поїхати, у нас немає абсолютно ніякого права. Біблія категорично забороняє навіть думати про те, що сказати цим людям, що ви повинні щось нам віддати більше. В кращому випадку зовсім дати і забути. Ще в другому випадку це просто сказати, що повернеш мені те, що я тобі дав. Тому що Біблія також дуже серйозно відноситься до такої приватної власності, що твоє, ти маєш право розпорядитися цим. Біблія не заставляє віддавати приватну, як свої гроші, які ти заробив, віддавати наліво і направо, тому що Біблія так сказала. Ні. Тому категорично Біблія забороняє що-небудь брати з бідної людини. Ні процента, ні якогось хліба, ні якогось майна. А в другому випадку, коли трапляється, коли
Один брат приходить до другого брата і каже: слухай, дай мені гроші, я хочу купити собі автомобіль, або я хочу почати бізнес, або я хочу собі купити будинок, або дай, бо я хочу щось будувати, з чим займатися, дай мені гроші. Ну, добре, я даю, але коли заробиш, то ти мені віддай більше. Ні, ти ж за мене проценти в рост. Я знову ж на основанні Слова Божого можу сказати, що у вас є вибір або зовсім не дати, або стати просто учасником цього проєкту, де ти вкладаєш свої гроші. Не потрібно розуміти, коли людина робить бізнес і ти даєш гроші, ти стаєш учасником цього проєкту, учасником цього бізнесу. Це не проценти, це не те, що без чого людина не може прожити, це не те, що людина бідна, а це просто ти допомагаєш йому заробити за свої гроші, заробити йому гроші. Це зовсім друга різниця, і Біблія нічого не говорить про це. Тому ми завжди стараємося навіть в своїй церкві говорити, що бізнес відділяємо від церкви. Не несіть бізнес в церкву, не підкріпляйте те, що хтось кому винен, хтось комусь дав, хтось кому передав, не додав. Не несіть це в церкву, тому що церква – це не бізнес-центр. Церква не буде займатися цими всіма бізнесовими питаннями, вирішуйте на своєму рівні. Якщо в тебе є бажання ризикувати, вкладати, ти можеш. Ні, скажи, вибач, брат, я не хочу нічого мати з цим. Ще одна особливість, що частіше всього, скільки грошей або щось просять бідні? Ну, дуже мало. Да? Ну, 100 гривень, ну, 200 гривень, ну, 300, ну, я не пам'ятаю, щоб хтось більше просив. А скільки просять ті, хто хоче робити щось, бізнес, автомобіль купити? Тисячі. 5 тисяч, 10 тисяч, декілька тисяч. І в цьому є велика різниця. Тому що в другому випадку люди вже не беруть для того, щоб прожити, а щоб вижити, а вже роблять для того, для збагачення. Ви пам'ятаєте, що апостол Павло до Тимофія казав, що желаючі обогащатися впадають. І він перечисляє в різні іскушення, в пагубу, в сеть. Це те, що може чекати людину. У нас є вибір, якщо ми готові ризикувати, готові пробувати, готові йти на це, будь ласка. Але Біблія нам нічого про це не говорить. Тому, дорогі друзі, якщо ми прийдемо до цих питань, коли в нас буде якась ситуація, коли людина потребує нашої допомоги, коли людина потребує, маючи якусь ситуацію, де вона попала в біду, і вона просить нашої допомоги. Нехай ніколи в нас навіть думка не появиться щось на цьому заробити або щось мати для себе. Тому що Бог дуже строго буде питати з нас, що ти зробив, коли потрібна була твоя допомога. Це як з тим бідним самарянином, пам'ятаєте? Ну, можна було прийти і сказати: добре, я тобі допоможу, я тебе візьму, я тебе посажу на осла, завезу, але що мені з цього буде, скільки ти мені заплатиш, а чи ти мені віддасиш? Ні, чоловік взяв, заніс, заплатив і пішов. І Бог дає приклад до сих пір, як потрібно поступати. Тому хай Бог благословить нас ніколи не бути в числі тих людей, які називаються ліхаїмці. Тих людей, які, називаючись братом, вони знаходяться в цьому положенні, коли біда мого брата або сестри, коли якась ситуація навіть людини незнайомої для нас, вона може бути вигодою, і ми можемо устрояти свій будинок на біді другого. Тому що апостол Павло дуже серйозно попереджує, що ці люди царства Божого не наслідують. Хай Бог благословить нас. Амінь.